Що робити на канікулах? Можна поїхати на море, на пляс. А ти що любиш робити? На море. Давно на морі була? А чим воно тобі так подобається? Там є атракціони. Я люблю атракціони на морі. А в морі купаєшся? А які саме атракціони ти любиш? Спускати із горки. У воду. Там басейн стоїть чи прямо в море ти спускаєшся? Прямо, ну, є басейн. Що робити на канікулах? Треба відпочивати, їздити на море і купатися. А кому все це треба робити? Діткам чи дорослим? Можна і діткам, можна і дорослим. Що ще можна робити на канікулах? Сидіть вдома або гуляти. А що гратися? В різні ігри. А ти, наприклад, що граєшся? Я граюсь в прятки. У тебе велика компанія, так? Да. І скільки вас грає в таку гру? Да. Чотири діток. Четверо, так? Да. А ще які твої улюблені ігри? Ну, і ще я люблю доганялки, і ще в класики люблю іграти. Як ти думаєш, хто придумав канікули? Хто їх вигадав? Не знаю. А це дорослий чи хтось маленький вигадав канікули? Дорослий. А дорослим для чого канікули? Щоб відпочивати, потім йти на роботу, працювати. Що робити на канікулах? Віддихати. Від чого? На морі їздить, можна плавати. Мама можна і доча. Там можна загорати, но помазатися кремом від сонця, а то згоріш. Будеш... Ну добре, а від чого треба відпочивати на канікулах? Діткам, наприклад. Від чого дітки відпочивають на канікулах? Ну, можуть на морі, там, вдома. І поспати, якщо захочуть. От я не виспалась вдома. От сьогодні не виспалась, вчила так. А зараз мене розбудив. А дорослим навіщо канікули? Одохнуть. Від чого? Від роботи. А як правильно поводити себе на канікулах діткам? Хорошо. Як правильно поводити себе? Коли, наприклад, приходити додому? Після того, як приходити. У котрій годині треба приходити? Треба витерти ноги ще, щоб ні грязь не було. А можна пізно приходити, чи треба якось слухатись маму і приходити? Да. В канікулах можна поїхати на Париж і вилитися. Або на море. Я вже їхала один раз на море. Я бачила дельфінарій, а там ще морський котик, а дельфін мені стрибати. А один м'яч відкочив до сусідів. Тобі сподобалось на морі? Да, вообще клас. Мені намалювали на руці дельфіна, тільки з розовим пістяшком. А потім я поїхала з мамою і з папою на гру. Я залякала змії зеленої. Папа мені на шиї поніс, а потім поїхали на інший. Там нема змій. Потім ми побачили мурашник, а два мурашки на мене туди залізли. А потім ми поїхали на фонтан. Я послизнула на зеленку і упала, а папа не ругав. А потім я хотіла їх набризгати, а я так побіжала, а потім не повернулася.